дуже страшно. Але ми не встигли, ми тільки почули тривогу і не встигли навіть вниз спуститися. Тут же вибух, і після вибуха ми спускалися в паркінг. Ну, дуже страшно. Це, певно, не люди, це якісь... Це, певно, диявол живе в тій людині і... Ну, просто в нас слів немає. На старості хочеться подихати морським повітрям, але не дають дихати. І жити, і дихати.